В рамках завдань, які були напрацьовані президентом, урядом і Радою національної безпеки і оборони, нам необхідно терміново приступити до будівництва лінії безпеки. Загальний обсяг фінансування будівництва цієї лінії безпеки складає 865 мільйонів гривень. Уряд сьогодні за невідкладною процедурою приймає рішення про виділення з резервного фонду 865 мільйонів для будівництва фортифікаційних споруд, які дадуть можливість зберегти життя українських військовослужбовців і забезпечити безпеку на всій території кордону. Основне – це не дати можливості по лінії безпеки російським терористам незаконно перетинати цю лінію безпеки. І ми повинні бути готові до всіх сценаріїв, які можуть розвиватися. Саме тому будівництво лінії безпеки і виділення коштів сьогодні уряд приймає. Я прошу профільного віце-прем'єра з регіональної політики разом з Міністерством оборони невідкладно приступити до вибору генерального підрядника, підрядників, використання коштів і будівництва відповідних споруд. Окремо ще раз зазначаю і даю доручення Державній прикордонній службі щодо будівництва інженерних споруд на кордоні між Україною і Росією. Процес іде, але надто довго. Це добре, що ми вдвічі скоротили вартість проєктних робіт, але тепер треба прискорити як будівництво лінії безпеки, на які ми видаємо 865 мільйонів, так і будівництво інженерних споруд на українсько-російському кордоні.